докомбінувати, де в мене будуть листочки розміщуватися, де будуть розміщуватися квіточки. Потім можна вже дорозкидати. Так, можна так розкидати їх, щоб вони не повторювалися. Тоді буду бачити, чи потрібні мені ще якісь листочки, деякі кольори потрібні. От мені ще знадобляться декілька листочків, щоб красивіше було. Можна зверху на ручку так наклеїти, також красиво буде, якщо у вас є бажання. Багато листочків.